депутати в стінах Запорізької національної сили переконані, що лише спільними зусиллями державотворення в Україні. Зокрема, звичайно, це питання безпеки. Студенти завжди пам'ятають, що... Як з громадськістю, так і з нашим населенням Запорізької області. Беручи участь у такій конференції, осінньої академії НАТО, для того, щоб обмінятися думками і дійсно проаналізувати ту ситуацію, яку ми зараз маємо в Україні, і для того, щоб виробити подальші пропозиції, що потрібно зробити, щоб Україна просувалася шляхом європейської та євроатлантичної інтеграції. Нам цікава тема, бо НАТО – це той партнер, який я вважаю найпотужніший для нас. Ось тому мені просто цікаво послухати про кооперацію України з НАТО, як вони допомагають нам. Це досвід, це по-перше. По-друге, це знання, які я зможу, там, мабуть, на практиці десь примінити. Від 2014 року з гібридною агресією Росії світ змінився, і НАТО теж змінюється, тому що НАТО – це колективна безпека. Наскільки це все впливає на нас, і наскільки масштабними є ці зміни. Виклики, можливо, пов'язані із майбутньою регіоналізацією, адже формуються певні, скажімо, регіональні блоки таких, як країни Бухарест, де це наші сусіди, які консультуються з приводу різних безпекових питань. Тобто це все цікаво. Це все цікаво, зокрема, з точки зору, де тут Україна, і де є наші інтереси, і з ким нам треба працювати, яка головне у нас має бути стратегія. Зрозуміло, це членство в Альянсі, а тактика, як до цього дійти найбільш ефективним способом.